Шановні друзі поляки, користуючись нагодою, хочу подякувати всім полякам, які були в Україні, всім полякам, які вболівали за Україну, перебуваючи в себе в Польщі. Насправді, за ці три важких місяці Євромайдану ми відчували вашу підтримку серед того моря прапорів, які були на Майдані, серед українських прапорів, серед прапорів Євросоюзу. Я завжди бачив і польські прапори, червоно-білі прапори. Це означає, ми відчували вашу солідарність. Ми бачили дуже багато польських журналістів, які були навіть у найбільш ризикованих ситуаціях. Ми знали про те, що допомогу часто нам надають звичайні польські громадяни, які збирають її в себе в Польщі. Ми знали про те, що наших поранених товаришів відправляють на лікування в Польщу, і багато з них досі перебуває там. Через це ми відчули справді, що Майдан поєднав українців і поляків, і, можливо, дуже багато якихось суперечностей, які були в минулому, в нашій історії. Можливо, саме завдяки Майдану врешті вдасться подолати, і ми цим надзвичайно тішені. Ми переконані, що надалі зможемо разом прямувати до Європи як два братніх народи, які розуміють загрозу відновлення тоталітарного минулого і розуміють загрозу того російської агресії, яка зараз нависла над Україною. Дякуємо вам за вашу співпрацю. Ми впевнені, що будемо далі разом боротися під гаслом «За нашу і вашу свободу».